Чергове ДТП у Сумах. У понеділок на проспекті Михайла Лушпи зіткнулися дві іномарки. В салоні одного із автомобілів їхала маленька дівчинка, яка внаслідок аварії отримала значні травми. Зараз же вона перебуває в реанімації у тяжкому стані. Наша Анастасія Комендантова розбиралася в причинах аварії. Саме на цьому місці у понеділок відбулася ДТП. Хто з водіїв винен, залишається невідомим. Проте неабияк постраждала маленька дитина. Зараз вона у тяжкому стані в реанімації. Це перші кадри тієї аварії. Увесь удар на себе взяв цей стовп, під яким і досі лежать уламки фар. Очевидці ДТП кажуть, для них це був страшний день. Тільки услышала стук, посмотрела дві машини, ну, все. І водитель став відкривати задню дверцю, не мог відкрити її, ну, як все в паніці. Потім відкрив, схватив дитину на руки, понесли на скам'ячку, визвали скорую. А що з дитином було? Вона дуже ударилась головою. Аварія була дуже ужасна. Попередня версія аварії така. Водій, коротше, автомобілем Део Ланос, за попередніми даними, не спинився у безпечності своїх дій та здійснив поворот ліворуч. Внаслідок цього допустив зіткнення з автомобілем Hyundai Accent, який рухався в зустрічному напрямку. Саме у Део Ланосі, який за попередньою версією став причиною аварії, їхала 4-річна дитина і ось ця дівчина. У соцмережі вона прокоментувала ситуацію, яка склалася. Пострадавшие. Я. Диагноз сотрясения мозга. И малышка, ей 4 года. Диагноз сотрясения мозга и тяжелые ушибы шейных позвонков. Она сейчас находится в реанимации. Милиция долго не разбиралась, сделала вывод, что якобы ДТП произошло по нашей вине. Мы от ответственности не бежим, хотим знать, как все произошло. Виноваты? Ответим. Правоохоронці продовжують з'ясовувати, хто винен. Якщо ви володієте якоюсь інформацією з приводу ДТП, телефонуйте нам на гарячу лінію. Анастасія Комендантова, Олександр Олексінко. Новини СТС.